Сьогодні у Дніпрі здавали кров для хворих і недоношених дітей. Акцію приурочили до Міжнародного дня спонтанного прояву доброти. Донорами стали відомі спортсмени та активісти. З їхньої плазми зроблять препарати для маленьких пацієнтів онкогематологічного і перинатального центрів. Щомісячна потреба тільки цих закладів – мінімум 300 донорів. Добровольці після здачі крові у плазма-центрі на згадку робили селфі, а за участь в акції отримували червону донорську кульку з автографом найкращої у світі юної стрибунки у висоту Ярослави Магучих. Завжди посмішка, завжди треба посміхатися. Дуже хочу, щоб люди приходили, здавали кров та допомагали дітям з захворюваннями. Препарати з плазми крові вкрай необхідні, такі як альбумін. Вони дають змогу дитині прийти в себе після хіміотерапії, яка дуже ослаблює організм. Є нестача і дуже велика.